так, сьогодні 19 вересня. Ще другу сторону я не прибрала помідорів. Завтра буду прибирати, тому що вже воно чирик я оставляю, вони ще зелененькі, а ці ось я буду прибирати, вони вже геть. Ось яка в мене Мері красива. От. І сьогодні дали мені хоч попрацювати. Ось я попрацювала сьогодні, дивіться. Зробила цю сторону. Перекопала. Добавила. Почалося. Ось тривога. Це ж так. Розрівняла грядку, бо вона була така, а помідори зросли, вона була нерівна. От. І що я зробила? Я вже посадила шпинат. Шпинат посадила, включила поливо, щас поливається. Там, де кожна в мене дірочка ось для полива, де водичка, під кожну дірочку посадила шпинат. Поки що він буде поливатися, поки нема морозів, я ще не буду трубки прибирати. Ще буде полів, я думаю, мені треба, щоб він проключився добре. От. І чуть-чуть, ну я ще подивлюся, якщо буде прохолодно, то я поставлю парник. Зараз поки що, я думаю, температура більш-менш нормальна. От, зараз я гляну, що у мене тут. З температурою, ось бачите, 20 градусів, при тому, що у мене відкрито. О, пішла тривога. Ой, страшно. От. То 20 градусів я на ніч закрию, тут 20 буде держатися, то поки що нормально. Моя рукава загорожена. Ось так. Висадила шпинатик, буду потрошку, у мене в теплиці буде шпинат. Весною дуже класна штука. От. Чиріки ще спінуть, їх ще багатенько, тому я поки що не спішу їх прибирати. Ще може щось не буде. Ось такі діла. В огірковій теплиці в мене вже теж огірки відходять, буду прибирати потихеньку. Буду прибирати, напала тля, таке воно, то вже останні огурчики позбирала. От. Буду вже теж прибирати, готувати земельку. От. Посаджу. Навіть не знаю, чи в цій теплиці я буду саджати, тому що та тепліша. Вона нова, перекриття нове, нова плівка. Тут плівка стара, і вона така подерта, може її підклеюємо. От. Ну, я хочу, щоб ще один рік вона в мене попрацювала. От. То це я не знаю, чи буду я тут саджати щось на зиму. От, подивлюся. Тому що тут буде, мабуть, прохолодно, бо вона драна, звісно. От. А в тій обов'язково посаджу в зиму шпинат. Я так роблю кожного року. Він проростає, набирає трошки масу і взимку він чекає. Я його накриваю ще парником із агроволокна. От. І він чекає до весни. А весною шикарний шпинат. Ось які діла. А тут, може, оставлю весною, як потеплішає, буду тут сажати редиску. Подивлюся. Так, в нас прохолодно. Навіть би я сказала холодним, бо я зараз сонце світить, але не гріє. Я в куртці. Прохолодно. Ось бачите, що з моїм парником случилося. Завтра буду його повністю прибирати, саме агроволокно викидати, тому що воно не годне. От. На слідуючий рік будемо шити нове. От. І планую викопати буряк і морку. Вже буду складати, хранити його. Не знаю ще як. Як надумаю, зніму. Завтра такий буде фронт в мене робіт. Так, знімаю вам мій сьогоднішній улов. От саме зараз знімаю. Нас бомблять саме зараз.
шмар якийсь. Десь прильот. Ось такий сьогодні в мене улов. Трошки огурчиків. Синенький перець. Фу, не можу. Страшно. Ось такі синенькі. Хочу приготувати сьогодні типа рагу, ну не знаю, получиться в мене чи ні. Так, добрий вечір, ми з України. Ось так виглядає моя конструкція розібрана. Ось дуги. Агроволокно в нас полізло, тому ми його зняли. І він під тепличку трошки, щоб тепліше було. Відложили. Так, значить, викопали ми вже морковку. Буряк остався. Залишився ось такий. Ще один ривок, треба зібрати бурячок. Ось, дивіться. Так. Ось так. Трошки вже прибрала деякий перчик. Ось все, що залишилось. Тому що він в мене померз. Прийшла, а він померший. Ось цей теж примерзає потрошечку. Ну, ще залишила, бо там ще перчик є. Ось він. Примерзає. Тут ще є перчик. Нехай трошки доспіє. Тут посередині найкраще. Він не мерзне чомусь. Воно якось з боків. Дивіться, які в мене баклажанчики. Дивіться, як вони в мене цвітуть гарно. Квітнуть. Ось. Дуже багато. Навіть не знаю, маленькі скільки треба обірвати. Малинка потроху спіне. Зараз вона найсмачніша. Є малинка. Ось. Були навіть баночку, зібрали таку маленьку. Ось така. Смачно. Ось такі в мене ще баклажанчики, вони теж мерзнуть трохи. Поки не вбираю, я вже зібрала урожай, останні баклажанчики. Та вони ще цвітуть, навіть не знаю. Поки не трохи. Може, якісь маленькі ще будуть. Так, ось моя помідорна тепличка. Чиї ще залишила. Ось. Тут же немає помідорків. Ось я слимаків посипала. Це яєчна скорлупка. Скорлупа ось. Дивіться, зараз покажу, як вона працює. Гляньте, ось, бачите, що робиться. Ось скільки слимаків. Вони лізуть на скорлупу цю і духнуть. От повзають і все. Фуші, воняють так. Треба візьму, прикопаю їх. От. А чому тут я так зробила? Тому що тут в мене вже посаджений шпинат. Шпинат на зиму буде. Ще не попролазив, не бачу. Але скоро пролізе. Воно тут поливається гарно. От все тут шпинатом засадила. А, ще бачите, такий придумала лайфхак. І в тій, і в другій теплички я теж так зроблю. Ось цей
цю тут щілина така, от все одно якось оттуда піддуває. Що я зробила? Я зробила такий от борт із соломи. Я думаю, що буде так тепліше. І ось тут теж. І тут теж буде шпинат. Ось такі діла. Так, моя морква. Правда, вона така червона, а на камеру щось якась вона біла прям. Інтересно. Дивіться, як морква. Є навіть ось така. Ну, така. Добре, нормально. Ось така, дивіться. Сорти, які я саджала, можете в мене подивитися, в мене є відео, там, де я саджала морку. Там є все про сорта, про те, як я саджала, щоб була ось така морква. Ось, дивіться. Оце ось все тільки, скільки в мене мілкої. Ось. Два ящичка не повні. Це буде на переробку, це я закрию борщову ще заправку, може що посушу, заморозю, таке. Перероблю, коротше, її. А ось це все йде на хранить. Будемо, це на хранить іде. Ось три повні ящики. Ось так. Я думаю, це добрий результат з такого маленького участочка, який в мене був засаджений.